тепер наступна перешкода – це сходи. Все, наступна перешкода – двері. Так. І отак. Так, тепер ще ці дві сходинки лишились. І ми гуляємо. Найбільша складність – це транспорт. Тобто доїхати чи в центр міста погуляти, на якусь там подію, на якийсь концерт, в замок – нереально. Тому що у нас є лише маршрутка двійка, якою практично нікуди не доїдеш, чи до центру, чи це йде є платформа без сходів. І деякі тролейбуси є, що центральні двері без сходів. А так, в основному, всі тролейбуси зі сходами, всі маршрутки зі сходами. Тобто я її сама не підніму. Навіть... Ви не маєте можливості куди? Абсолютно. Маршрутку ні. Тим, що вони, ну, немає навіть які місця в маршрутці, щоб навіть, якщо мені хтось допоможе заїхати, щоб я змогла там з нею постояти і з'їхати. Тобто міським транспортом я не маю можливості кудись добратись. Пішки в центрі міста, ясно, що я не, ну, далеко, щоб доїхати. Тобто гуляємо лише біля будинку, в наших двориках. Звичайно, хотілося б в парк наш центральний Лесі Українки поїхати, в зоопарк поїхати, коли тобі хочеться. А так залежиш від машини, хто тебе завезе машиною, чи чоловік, чи друзі. Ну, залежиш повністю від інших, коли тебе вже завезуть. Щоб той самий зоопарк побачити. Куди ми доступні? Доступні ми до лікарняних закладів, до аптек, де пандуси є, до великих супермаркетів, там вже теж пандуси є, до маленьких магазинчиків, це все також майже нереально, або мусиш дитину залишати на вулиці, або витягувати з возика, брати її на руки, тоді вже йти в магазин щось купувати. Я думаю, наші люди хотіли б допомогти, але не знають як, і тому вони просто відвертаються. А не допомагають, тому що не знають, як допомогти. Більше співчувати якось вміють, жаліти вміють, а от допомогти зараз більше, не скажу, що не допомагають. Допомагають чоловіки деколи там як піднятись. Але, як правило, люди не знають, як допомогти. Я вірю, що вони хочуть допомогти. Але уникають. Тобто, ну, більше погляди відводять в сторону, ніби нас не існує. Швидше. Багато є діток таких? Ти спілкуєшся? Я діток цих бачу лише в реабілітаційному центрі. На вулиці, я не знаю, чи є в моєму районі така дитина чи ні. Я б хотіла б навіть десь би разом гуляти, можливо. Не видно цих дітей на вулиці. Я їх розумію, чому не видно, тому що навіть з під'їзду дуже важко виїхати. Навіть з мого під'їзду, я поки з того ліфта виїду, по перший поверх поскакаю по тих сходах, поки вийду зі своїх дверей вхідних, я вже втомлена. От, я розумію багатьох батьків, що вони просто не мають змоги з ними гуляти. При тому, що моя дитина ще невелика. Я не знаю, як буде далі, коли вона стане ще трошки дорослішою. Пандуси часто є, але навіть елементарно. От на них заїхати, на ці пандуси. Ти впираєшся, і ти мусиш знову на себе підняти. Ну, як можуть люди реагувати, як їм правильно реагувати, як допомагати? Ну, що б хотіли змінити, да? Що, як би хотіли себе почувати. Знову ж, досвід з Варшавою і в Україні. В Варшаві ми з Ульянкою справді почували себе королевами. Нам абсолютно всі ніби як були зобов'язані допомагати. Де б двері не відкривались, де нас не бачать, нам притримують двері, нам допомагають заїхати, нам тримають автобус, щоб він побачив, що ми їдемо. Відкриті в допомозі. Нас якось уникають, ніби нас не існує, ніби ми дуже заважаємо цією проблемою. Да, дітки не всі естетично гарні. Ну, але не можна так же прямо відвертатись, ніби нас не існує. І я вірю, що хочуть допомагати люди. Найкраще це просто запитати, я хочу вам допомогти, скажіть мені як. Або бачиш, що десь фізично на ту саму брівку виїхати. То щоб підійти допомогти, то коляску виняти. Тому що, кажу, коляска важить 12 кілограм, дитина 20 кілограм, разом 32. Вона не так легко навіть підняти. Машини, що якщо бачу теж з такими дітьми, да, ми деколи повільніше можемо перейти дорогу, щоб також не сигналили, спокійніше ставили, що ну, така ситуація, треба зачекати, дати нам місце проїхати.
І навіть підійти, посміхнутися, запитати, як звати ту дитину. Ну, це ми відкриті до спілкування, батьки. Якось так всі. Ми не є такі супер нещасні, чомусь як нас всі вважають. У нас є свої радості, ми відкриті, не треба нас жаліти. Просто, якщо не можна допомогти, то хоча б не ускладнюйте цей весь процес і не множте ту жалість, яка у нас і так вистачає.